Всім привіт! 21 вересня, завершення городнього сезону. Ну і готуємо землю до висіву ріпаку. Значить, що в нас лишилось? Лишилося зовсім небагато перцю. Тут три рядки, два з них – це білозірка. Сьогодні вечором будемо зривати. Ось такий ще остався. Ще буде одне замовлення і все. Купи ось ці великі сьогодні вечірком з Яриком спалимо. Тут у нас був томат 8 соток. Ну і перець теж скосив. Цей сьогодні зірвемо і теж скосимо. Цей, що лежить, як бачите, це весь той, що, ну, той, що попекло. Тут у мене був асті червоний і асті жовтий. То, як бачите, жовтого більше. Він виявився більш такий схильний до опіків. Його спекло найбільше. Червоний, ну, асті червоний, він такий більш був сильніший, тому ну, дуже мало печеного. Ми його майже весь продали. Ну, а жовтий, бачите, самі лежить. Навіть тут десь був кущ, ось. Ось такими кущами все було спечене. Ну і забіжу наперед, скажу, що насіння на той рік я вже замовив, воно вже в мене. Заказали багато гібридів, так що із сортами, я думаю, все, на той рік буде покінчено. Тільки гібрид. Каплю змотали, як бачите. Трубу, он далі покажу. До речі, хто як зберігає. Ми змотали ось так. Позв'язували верьовками. Ну і залишки перцю. Зараз покажу їх. Це вже піде собі. Тут, скажу, ще й немало. Ну, попадає цей непоганий. Ага, ось дивіться, який непоганий. Коротше, можна обрізати, собі ще піде. Ну і баклажани теж такі. Баклажани теж покосили. Ну, скажу вам, ділянка, город повністю чистий. Нема нічого, це все залишилось тільки згребти, спалить. І ждать дощу. Ну і далі вже, власне, будемо висівати сам ріпак. Чому ріпак? Тому що думав спочатку гірчицю. Але проблема в тому, що гірчиця, вона боїться морозу. Якби було раніше посіяти, можливо, вона б і встигла. Але знаю, що як перший мороз, вона змерзне і з неї користі аж ніякої. Тому будемо сіяти ріпак. Це якщо, звісно, підуть дощі. Тому що всі люди чекають, городи майже кругом прибрані. А дощу нема. Зараз дискувати теж нема як, тому що дуже, дуже твердо, дуже сухо. Що, Ярик, будемо далі рвати перець? Ось такі, друзі, справи. Ріпак ми вже купили. Так що зараз бистренько зірвемо ці три ряди, скосимо. І, до речі, я оце бадилля, оце листя, я його спалювати не буду. Я його, коли косив, то брав по два рази. Спочатку зрізав верх, а потім вниз. Ну і так залишаю. Потім передискуємо. Да і все. А палити будемо оті великі купи, то лобода. Вона така, знаєте, завтовшки, як дерева. Мені сьогодні казали, коли я тут загрібав, що може його краще стюкувати та топити. Ось так. Ну що, друзі, на цьому все. Далі, думаю, відео буде вже, як будемо сіяти. Побачимо. Головне, щоб був дощ. Що ти знайшов? Помідор? Так, да, тут ще як можна походити, то помідора можна знайти якогось. Ну а на цьому все. Далі буде. Всім пока.